Газета «Червоний гірник» народилась у часи активної розбудови Кривого Рогу. Створювались нові підприємства, зводились масштабні гірничо-збагачувальні комбінати. Найважливіші події у місті неодмінно ставали темами головної Криворізької газети. Відтак, за 95 років свого існування «Червоний гірник» став літописцем історії міста і його мешканців. «Червоний гірник» – це символ нашого міста. Вітаю з тим, що газета, ну, вона живе і зараз, але вже не в такому вигляді. І це життя, все плине, все міняється, але «Червоний гірник» залишається нашою газетою. І бажаю і працівникам газети успішної роботи і досягнень у творчості. Газета «Червоний гірник» – це дійсно вже 95 років історії міста Кривий Ріг. Через те, що, незважаючи на політичні сили, які існували в часи виходу газети «Червоний гірник», газета писала про людей нашого міста. Чимало історій про газету, її творчий колектив, про події в місті і в редакції згадали на зустрічі. Для ветеранів «Червоного гірника» це свято – привід поринути в спогади і висловити свої побажання виданню. Мені пощастило працювати в «Червоному гірнику» прямо у ті його найкращі роки, коли він був такий авторитетний, такий любимий всім нашим містом, що нам було просто приємно працювати і навіть щось хотілося колись би, може, щось десь ухилитись від завдання, але от свідомість того, що на тебе дивляться все місто, не давала нам сачкувати і працювати погано. З 95 років існування «Червоного гірника» 29 років мої, проведені в його стінах, в його рамках, на його шпальтах. І я дуже тішуся з того, що життя зробило мені такий подарунок. Моє життя поділене на до і під час. Життя до «Червоного гірника» і під час «Червоного гірника». Оце життя під час «Червоного гірника» пригадую, ви знаєте, пригадую з такою радістю. Підприємні спогади і урочисті миті. Ветеранів-співробітників газети «Ювіляра» нагородили відзнаками від обласного осередку Національної спілки журналістів України. Олена Мухіна, Валерія Косигіна. Цей день.